Нокінга 2. Де міняти лампочки, не горять в печці, в регуляторах. Відщелкнув цього щелку, тут відщелкнув отак на себе. І от один шурупчик, другий шурупчик. Ще отут були шурупи, отут і отам. Витягуємо магнітолу і от у нас знімається ця кришечка. Шурупи всі на Т20, зірочка. І відкручуємо далі. І тут на Т20. Відкрутив цих два шурупа. Перед тим, як знімати оцю кришку, повинні запам'ятати. Я обично фотографую, в яке положення ви поставили всі крутілки. Зняли цю защолку. Отут такі штучки повипадали. Вони вставляються от сюди. І тут, і тут. Вони типа роблять, коли переключаєте цей щолк. Не загубіть їх. Так, з пружинкою. Включаємо габаріти. Провірити. О, засвічується. Все чітко. Далі, щоб зібрати все назад, я беру скотч обичний. Вирізаю полоски зі скотча. Вставляю цю маленьку штучку і скотчем приклею, щоб вони не випадали. Бо в нас панель під уклоном, і коли вставляєш, вони весь час випадають. Назад защелкнули. Перевіряємо, включаємо габаріти. Світять. Всі защелки у нас включають, все переключає. Так, ці кнопочки нажимаються. Ця защелка все переключається. Закрутили все. Защелкуємо все на місце. Все. Защелки всі защелкнулись. Супер. Все працює. Це переключається все. Працює. Підсвітка працює. Зараз я її виключу. Все працює. Красота. Підписуйтесь на канал.